У Хмельницькій інфекційній лікарні для хворих на коронавірусну інфекцію розгорнуто 200 ліжок. Станом на ранок 26 січня на стаціонарному лікуванні в закладі перебував 71 пацієнт з підтвердженим діагнозом. Якщо на тому тижні було 64-65 підтверджених хворих на ковід, то вже на цьому 71-72. Тобто ми бачимо, що кількість хворих наростає. Вчора приймала міська лікарня, бо ми чередуємось, через день приймаємо. Сьогодні ми. Вже зранку до цього часу поступило 5 чоловік і ще є швидкі. Дітей в нас 14 з коронавірусною хворобою. В тому числі вчора поступила двохтижнева дитина. От. Так що різного віку діти. З коронавірусною інфекцією чи підозрою на неї в реанімації перебуває 11 пацієнтів. У решти хворих стане різного ступеня важкості. Середній, а в деяких може бути важкий перебіг, але не за рахунок коронавірусу, а за рахунок супутніх своїх захворювань. Тобто є декомпенсовані форми цукрового діабету та інших хвороб. Вікова категорія, звісно, збільшена, це старшого віку люди. На Хмельниччині за добу виявлено майже 1500 нових випадків інфікування коронавірусом. На стаціонарному лікуванні перебуває 765 хворих. Ця нова хвиля, вона може тривати, за прогнозами, за оцінками, кілька місяців. Невакциновані люди мають у 10 вищий ризик смертності загалом у світі, в Україні, та у 4,5 рази мають вищий ризик госпіталізації, ніж вакциновані. Це різні дослідження і Міністерства охорони здоров'я. Через стрімке зростання захворюваності на ковід Міністерство освіти і науки рекомендує перевести учнів 5-11 класів на дистанційне навчання щонайменше на 2 тижні. При цьому можуть навчатися учні початкової школи та працювати дитячі садочки.